Мені особисто і колективу другої міської лікарні дуже важливо те, що за весь період військових дій, які відбувалися безпосередньо в місті Чернігові, з першого дня ми були в зоні уваги всіх громадських організацій. Дуже велика кількість і волонтерів, і безпосередньо громадських організацій надавали і продовжують, надають медичну допомогу, гуманітарну допомогу колективу лікарні. Це і медикаменти, і розходні матеріали, і дрібний медичний інвентар, і карети швидкої допомоги. Сьогоднішній день не став виключенням. Ми отримали гарну карету швидкої медичної допомоги. Я тренер з баскетболу в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, але після початку військових дій проти нашої країни ми згуртувалися і стали волонтерами. Моя однокласниця вивела мене на її подругу, яка працює з японсько-голландською організацією. Вони надали нам шанс отримати реанімобіль. Десь біля місяцю ми чекали на цю автівку, яка ще до цього повністю наповнена медикаментами і усіми допоміжними засобами. Ми дуже вдячні за цю машину. Я впевнений в тому, що вона буде довго служити нам в плані надання медичної допомоги, в плані доставки пацієнтів. На цьому ми не зупиняємося, будемо працювати надалі і допомагати нашому місту, містянам і Збройним силам, щоб отримати довгоочікувану перемогу.